Просто зараз президент України за зачиненими для сторонніх дверима радиться з силовиками предмет зустрічі та обговорення прийняття невідкладних рішень, як протистояти російським військам. Відомо, що учасники зібрання мають затвердити конкретний план протистояння сусіднім збройним підрозділом та покрокову схему перегрупування сил антитерористичної операції. Таке заявив нині вранці сам Порошенко про підсумки зустрічі. Ми розповімо щойно стануть відомі в найменші подробиці.